Так, друзья, всем привет! Сегодня у нас день сважи итальянцев 5 месяцев и англичан выводок 4 месяца. Зварив я на быструю руку вот такую лайфхаковскую клетку и дивлюся на них, каким образом я буду их сам кидать на веса. Вот у нас список. Получается, анфисиным 3 месяца, а итальяшкам, анфисиным 4 месяца исполнилось сегодня, а итальянцам 5 месяцев, и каким-то образом надо их взвесить. Затея, конечно, не дуже приятно тягать их, не дуже хочется, что не сделаешь. Весы мы разобрали, потому что, чтобы трубочку не обломать, включили. На весах 0, будем важить вместе с ящиком, с клеткой. Сама по себе клетка 46 кг. Мы клетку в конце видео поставим просто на веса, вы сами это побачите. Клетка 46 кг, по-моему, 200 грамм. Моя задача, надо загнать туда итальянку с черным пятном и каким-то образом поставить на веса. А веса узкие, то есть неизвестно, получится или нет. Тут я сделал вот такого макара, вот так раз, и загнать сюда, и закрыть. Все, как станку для семенения или для опороса. А тут он не выйдет. Давай. Они, друзья, дуже здоровенькі уже. Давай. И вот так закрывай. И она упирается, и все. Думаю, уже выхода нет. И ту лети туда. Может, давай я поможу? Нет. Ещё. О! 100. 171, да? 170-700. Держи, вот. Поставлю, да? 170 минус 46. Выключай. Да, выключай. Так.
Итого 170 минус 46. 124 килограмма. Весы. Ось мы положили ящик на весах. 46 400, а там было 170 тоже с граммами. Ну то есть 46 и 170. Итого получается 124. Итальянцы. 124. Итальянцы 124. Нет, так я сейчас напишу. 124 минус 94 булгу. 94. Ровно 30 килограмм за 30 дней. То есть, бачите, тут вони набрали 40 кілограм за 30 днів, а зараз вже чуть-чуть приспустили, набрали по кілограму в день. Okay. Ну, що їсти, я думав, буде чуть більше. Ну, думав, кілограм на 5 більше буде. Ну, що їсти, їсти. Ну, во-первых, ця із п'ятном, вона якби не особо здорова, їсти. Той клетки більше однієї. Ну ми ж цю з чорним п'ятном, то есть, хай як є, так і є. Тобто 5 місяців 124 кілограми по кілу в день. Зараз узнаємо, скільки шкі набрали з 3 до 4. Ці набрали 40 кілограм, може які більше набрали іменно в оцей період, проміжуток. Зараз туди перетянемо і віси, і ящик, і зазнімемо там теж так само. Ну і слава Богу, що так вийшло. Я, якщо чесно, думав, ну сумнівався, але клітка длинна і... Ну що є, то є. Так, переходимо туди. Так, друзі, і цю загнали. Фу. Анфісен виводок. 4 місяці. Відповідь на віса. У нулі теж важимо з клеткою. От мінусуємо 46 кілограм. Медленненько буде. Все, нулі там, так? Хай він нас успокоїть, бо ще буде по вісам працювати. Тихо. Ось, молодець. Помагає чуть-чуть. Тихо, тихо. Успокоить. О, скидка. Сколько? 147. А? 147. 147? Минус 46. 101 килограмм. Ну, я так и казал, что 105. А получилось 101. А ну давай еще раз попробуем. О. 47 стоит. 47. Ну вот, друзья. Сейчас будем считать теперь. Все, и буду, и пробую выпускать. Бачите? Ху! Так. Итого. Сейчас телефон.
Так, итого 147 минус клетка 46 дорівнює 101. Записуємо, 101 кілограм ровно 4 місяці. І тепер 101 мінус 63,5. 63,5 вони були. 37,5 кілограм за 30 днів, за місяць. Ну, 37,5. Бачите, ті набрали 40. Ну, це на 3 кілограма менше. Ну, от такий, друзі, вес. Ці, виходить, по кіло 200 десь у день. Бачите, виходить, саме лучше вони ростуть, ну, як нам показує практика, з 3 місяців до 4. Саме лучше. А з 4 уже до 5. Я так понимаю, наверное, и тут темп чуть-чуть приостанавливается. Как я сказал, что на комплексах держат до 120-115. Потому что темп просто останавливается чуть-чуть. Потом будет, насколько я понимаю, будет перестой у них. Пробельчик маленький. Потом они начнут нагонять уже и по 1,5 кг, и, может, как в здоровом возрасте, по 2 кг. Так що так, взвішування, слава Богу, пройшли. Я сьогодні не скільки взвішування, скільки поки ту клітку зробив. Робити нічого, знайшов дві половини станків для опороса, вони разнобойні, і ото з них швидко органи. Ну так, вроді би, нічого вийшло. Жара у нас страшна в сараї. 19, так? 18-19. Ну ми провітрювали перед взвішуванням, провітрювали. Ну взагалі під 20 держиться постійно в сараї. Пакети поставив дополнительні і під 20 держиться. По італьянцям оця партія крупніша. Я як і крупніша, щоб там вони тих не ганяли з кормушки, крупніших відсадив сюди на здорову кормушку. Тобто ці, зрозуміло, що побільше будуть, потяжелее. Ну ми ж ту чорну жопечку звішуємо, а не ці, зрозуміло, що ці більше. Ну і вони і на вид видно, що більше. Ну, тобто так, от які привіси є, ті показую. Заміри, мені кажуть, та ти можеш міряти. Міряти, то так, словесний понос міряти. На весах показує точно, і ми вже знаємо, що з 3 до 4 місяців сама здорова енергія росту йде. От що і в комплексах. І вбирають в районі 5-4,5-5 місяців і вбирають, бо починає заторможення йти, а потім далі. Ну, тобто іде, зараз буде йти в італьянців якийсь пробіл з перерозходом корму. Корм буде уходити, а прирости маленький. Потім простойчик пройде і опять стартує. Ну, я це казав уже давно і зараз кажу, і воно підтверджується. Так, да, от 124 кілограма в 5 місяців ідеальний вес убирати на м'ясо, бери, убирай, торгуй. Розход корму на нього пішов нездоровий, на цього поросенка. Вони їдять мало, у мене ситний, хороший корм, їдять мало. Ну а якщо вам цікаво буде, щоб я зробив ролик від старта, от, допустимо, зараз поросята в мене на предстарті, потім даю їм старт водолаги. Предстарт водолага, потім старт БМВД водолага, а після старту перехожу на премікс і соєвий шрот. Премікс теж водолага. Я пользуюсь одною маркою. Я нікому її не нав'язую, я, тобто, сам пользуюсь, показую вам, що і як, і показую вам прирости. Я, якщо чесно, вони наскільки набрали оборотів італьянці, що 40 кет набрали, я думав, тут буде не менше. Ну, судя по всьому, я думав, кіло півтора буде, тут кіло 330, ну, думаю, ну що, півтора не буде, вона ж більше. А фігушки, бачите, тут менше, ніж тут. Так і тут. Ну, тут, да, вони примерно, грубо говоря, ці 40, ці 37 набрали. Там на 3 кілограма різниця, і то, я думаю, там різниця в 3 кілограма, чого вийшло, у них немає
корита. Кормушки немає. Я на пол сиплю утром і вечором. Тільки із-за цього. Ну це моя вина. Ну то є, що є, то є, я покажу. І я думав, якщо чесно, я гляну на неї, думаю, мабуть, не вийде в мене самому. На весами ще поставили, ця байда мішає табло. Ну, я відкрутив і бачите, более-менее ще й сам вправився. Ну, вже на наступний місяць, 20 февраля, важити її не буде. Будемо убирати і взвісимо вже, скільки вона буде нежива. Це тут. Ну, а які? До 7, так будемо держати до 7 місяців, до 8 і буду показувати вес. Поки ми на такому етапі. Ну, то є 4 місяці 101 кілограм, це супер вес. І італійці були 94, італійці були на 6 кілограм, та на які? На 6 на 7 кілограм менше в 4 місяці. Але ці ж і тут були більші ізначально. При отйомі вони були більше. Ну, воно такі показателі. Не знаю, якщо треба мені ставити їх на кормушку, зараз робити кормушку і розводити їх по різним загонам анфісин, я думаю, більше наберуть. Я цим займуся завтра, післязавтра. У мене пробіл маленький буде, займусь кормушками, зроблю кормушки. Тобто такий вес. Так що, друзі, всім спасибо за внимание. Я думав, не вийде, ну получилось. Ось така у нас клеточка лайфхаковська. Клетку я сделав. Ось таким путем. Стару сетку знайшов. Поваренні маленькими прихватками. І два станка для опороса разнобойні. Тобто я брав ремонтні, їх сам доділував і ставив. Для опроса. А це в мене разнобой, не туди, не сюди. Це я теж понаходив куски металу і бачите, вийшло. Слава Богу. Фух. Ну а так. Так що всім спасибо за внимание. Взвешивання прошло. Піду викидувати час ролик вам. Цим роликом нам удухав за сети. Спасибо за просмотр. Всім пока.